9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 13 тисяч нових інфікувань ковідом минулої доби в Україні. 430 осіб померли від ускладнень. Ушпиталили напередодні 2500 хворих. Найгірші показники розповсюдження коронавірусу у Києві, на Одещині, Львівщині та Харківщині. Першу дозу вакцини проти ковіду отримали 304,5 тисячі українців. Лише двох людей щепили двічі. На Хмельниччині від завтра суворий карантин. На межі червоної зони область балансує вже тиждень. Щодня там додається понад 1000 нових хворих і стрімко заповнюються лікарні. Днями туди привезли єдиний в Україні мобільний шпиталь. Де його розгорнули та коли там зможуть приймати перших пацієнтів, розкаже Сніжана Сидорук. Це так званий мобільний госпіталь для лікування хворих з COVID-19. Він такий єдиний в Україні. Нині його облаштовують у місті Славута. Мобільний шпиталь прибув на Хмельниччину минулої п'ятниці. Це та сама автономна лікарня на 120 ліжок, яка донедавна була в Богородчанах на Івано-Франківщині. За вихідні встановили намети для хворих, звели приймальне відділення та блок інтенсивної терапії. Нині опоряджують територію. Шпиталь розмістили на території місцевої лікарні. Медзаклад захлинається від потоку хворих. Ковідовських це багато. Возимо і возимо. Ця лікарня єдина в місті. Вона обслуговує понад 60 тисяч жителів Славутської громади. У медзакладі для ковідних пацієнтів відвели 120 ліжок, але і ці місця швидко закінчуються. 102 хворих – це підтверджених і непідтверджених разом. Загруженість вже досить висока. Ще є 18 вільних місць, але якщо такими темпами піде, то воно дуже швидко за тиждень може заповнитися ці місця. Аліса до лікарні привезла бабусю. Пенсіонерка не може дихати, на яку недугу хворіє. Поки що невідомо, чекають результатів ПЛР-тесту. То, звичайно, переживаємо, бо, ну, аби вистачило всім місті кисню, саме головне. Шпиталь облаштовують державним коштом. Хворих у ньому лікуватимуть медики зі Славутської лікарні. Нині її директор ламає голову, де знайти у медзаклад «Просто неба» 40 працівників. У нас одна бригада вже сформована, 20 людей ми вже підібрали. Вони готові приступити хоч завтра до своєї роботи, якщо будуть хворі. Друга бригада в стадії комплектації. Саме головне, що є лікарі. Лікарі, а не вистачає зараз молодшого медичного персоналу. Світлана Фіщук – одна з тих медиків, які працюватимуть у цих наметах. У жінки понад 20 років досвіду. Каже, погодилась без вагань. Має хтось працювати і це робити. І тут можуть опинитися ми, наші рідні, наші близькі. І хтось таки має це робити. Але все, що в нас не змагається, я думаю, ми будемо робити. Коли в госпіталі прийматимуть пацієнтів, ніхто сказати поки що не може. Рятувальники кажуть, мобільна лікарня вже готова на 90%. Офіційно відкрити її планують 7 квітня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Цього тижня МОЗ підпише новий контракт на постачання протиковідної вакцини. Про це повідомив очільник відомства Максим Степанов. Йдеться про закупівлю 10 мільйонів доз препарату. Якої саме вакцини, Степанов не уточнив. Нині Київ очікує надходження 22 мільйонів доз, 8 мільйонів з яких гарантовані програмою COVAX. У Києві суворий локдаун розпочався напередодні. Зачинені дитсадки, школи, торговельні центри та ресторани. А проїзд у транспорті лише за спеціальними перепустками. Їх видали 400 тисяч. І ще 100 тисяч мерія пообіцяла надрукувати додатково. Ті, кому дозволів не дісталося, добираються на роботу як можуть. А служби таксі підняли ціни подекуди утричі. За дотриманням карантинних обмежень в столиці пильнують 2 тисячі правоохоронців. Поліцейські, нацгвардійці і муніципальна варта. Найбільше, де поліцейських задіяно, це по громадському транспорту. Ми розуміємо, тому що люди в перші дні все ж таки намагаються без цих спеціальних перепусток приїхати. Не всі, можливо, там знали, тому ще раз кажу, поліцейські в першу чергу проводять роз'яснювальну роботу, ну і контролюючі функції допомагають персоналу громадського транспорту. І одразу ж з'явилися торгівці нелегальними спецперепустками на транспорт у Києві. Зокрема, затримали 18-річну дівчину, яка їх продавала. Нині правоохоронці з'ясовують, де вона взяла бланки і печатки. Спіймали на гарячому. 18-річна студентка вирішила підзаробити і по 200 гривень прямо на зупинці продавала спецперепустки для проїзду в громадському транспорті. У цієї жінки було 100 перепусток.
Тому ми перевіримо дані в першу чергу і взяла. В неї були бланки установ, тому що сама перепустка не дійсна без такого бланку з мокрою печаткою установи. Це саме були довідки про працевлаштування в одній зі столичних лікарень, до якої дівчина не має жодного стосунку. Де ж вона їх узяла? У відділку розповіла, що замовила через інтернет. І сама за них нібито заплатила 5 тисяч гривень. Правоохоронці нині встановлюють співучасників. Принаймні, візуально вони виглядають як справжні перепустки. Стоїть мокра печатка відділу кадрів цієї медичної установи. Але справа в тому, що інше підприємство замовляло начебто як для своїх співробітників. Яким чином вони опинилися у цій студентці, ну, наразі має встановити слідство. Продавала їх студентка і через соцмережі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». А за це загрожує штраф 17 тисяч гривень, арешт на півроку або обмеження волі на 2 роки. Відповідатимуть і ті, хто підробленою перепасткою скористається. Якщо вони використовували цей квиток, то, ну, відповідно, є відповідальність, в тому числі кримінальна, за використання підроблених документів, тим більше, що це буде вчинено умисно. Поліція вже розслідує кілька схожих справ. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». Двоє українських захисників загинули на сході минулої доби. Неподалік Золотого 4 на Луганщині військовослужбовець зазнав смертельного поранення зі стрілецької зброї. Ще один боєць убитий біля Авдіївки. Всього минулої доби 7 обстрілів з боку бойовиків. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомили представників ОБСЄ. 5 раніше поранених бійців із передової доправили до Дніпра. 2 з них в тяжкому стані. В мобільному шпиталі їм надали першу допомогу та прооперували. Далі евакуювали. І найважчий Олексій перебуває в реанімації лікарні імені Мечникова. Він поранений в живіт під Красногорівкою. Сталося це вночі проти суботи. Тяжелый, пока в реанимации политравмы. Лечим, надеемся, что он обязательно выживет. Ранение в живот – одно из самых опасных ранений войны, потому что просчитать все последствия очень трудно. Україна не відновлюватиме переговорів у Мінську щодо Донбасу. Натомість шукатимуть для діалогу інше місце в іншій країні. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Він наголосив, що українська делегація в тристоронній групі не поїде до Мінська після завершення пандемії через ворожу риторику Білорусі, яка перебуває під впливом Росії. У НАТО застерегли Росію від подальшого загострення ситуації на Донбасі. Прес-секретар Альянсу наголосив, організація і надалі підтримує суверенітети, територіальну цілість України, а військова активність РФ підриває всі зусилля з деескалації. Пояснити провокації неподалік українського кордону закликали Росію і США. Речник Держдепу Нед Прайс зазначив, Сполучені Штати стоять пліч-о-пліч з Україною перед спробами залякування з боку Москви. На Дніпропетровщині поліцейські затримали кримінальне угруповання, яке орудувало на території кількох областей. Бандити змушували підприємців та фермерів платити данину за так зване заступництво. Також підшукували виконавців різних злочинів на замовлення, налагодили постачання наркотиків і інших заборонених речей до в'язниць. 6 членів угруповання затримали, 3 оголосили в розшук. По результатам обшуків було вилучено вказаних осіб за місцями мешкання. Їх це автівки особисті, 5 таких було. Були вилучені в цілому грошових коштів понад більше 2 мільйонів гривень. Були вилучені також бойові припаси, зброя була вилучена. І була вилучена невелика, але кількість наркотичних засобів. Мати 2-річного Мирона з Краматорська просить про допомогу. У її сина рак. Хлопчика вже прооперували. Подальше лікування погодилася провести одна з клінік Іспанії. Тамтешні медики дають шанси на повне одужання, але для цього потрібно 273 тисячі євро. Для родини хлопчика така сума не посильна. Лікарняні стіни Дніпропетровської обласної дитячої лікарні замінили маленькому Миронові з Краматорська домашні стіни. Мирошка, як трактор діляє? Покажи, что тебе включить.
Сейчас ему, как обычному ребенку, хочется весело проводить время, веселиться, но, к сожалению, у него не всегда есть силы. У него постоянно падают показатели крови, у него низкий гемоглобин, низкие тромбоциты, он слабенький. Как только появляется хорошее настроение, он сразу пытается веселиться, смеяться, играться. Нещодавно Малюкові поставили страшний діагноз – рак четвертої стадії. Лікарі виявили велику пухлину біля лівої нирки. Опухоль розпространена, це четверта стадія. У нас имеются метастазы в разные отделы, да, в разные части тела. У ребенка имеются метастазы в костный мозг, метастазы в плечевую кость. У ребенка выставлен диагноз четвертая стадия нейробластомы. Група високого риска. У Дніпропетровській обласній дитячій лікарні саму пухлину вже вирізали. Мирон пройшов 2 курси хіміотерапії. Уже час проводити 3-й курс. Та почати медики не можуть через погані аналізи. Ірина, мама Мирона, зв'язалася із закордонними фахівцями. В одній з клінік Іспанії готові допомогти врятувати життя хлопчика. І вони дають нам дуже великий процент на ремісію і шанси виздоровити моєму малышу, якщо ми пройдемо у них це лечення. Але це лечення дуже дорогое. Воно стоїть порядка 273 тисячі євро. В нашій сім'ї таких грошей просто немає. Я просто хочу обратиться ко всім неравнодушним людям, щоб помогли мені спасти моєго дитину. Ми будемо благодарні всю свою життя. У малыша ще ціла життя впереді. Мирон – довгоочікувана і єдина дитина в сім'ї, тому батьки щосили борються за його життя і просять допомоги небайдужих. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Допомогти врятувати Мирона може кожен. Банківські реквізити батька хлопчика ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У світі минулої доби майже 470 тисяч нових інфікувань ковідом. Найбільше в Індії, США та Туреччині. Напередодні проти локдауну мітингували в Берліні. Кількасот учасників вимагали скасувати карантинні обмеження. Вони, на їхню думку, порушують права людини. Протест був мирний. А в Міжнародному валютному фонді задля боротьби з ковід виділять 3-й транш допомоги бідним країнам. Його отримають 28 держав. Їм також спишуть частину боргів. Ковідний скандал у Франції. Там журналісти виявили, що ресторани під час локдауну підпільно відчиняли двері для високопосадовців. Про що йдеться і як у Франції за таке карають, розкаже Олена Абрамович. Шок серед французів. Тоді як в країні оголосили 3-й локдаун, запровадивши комендантську годину від 7-ї вечора, деякі чиновники дозволяють собі ходити до ресторанів. Принаймні про це йдеться в розслідуванні журналістів одного з паризьких телеканалів. Новина розлетілась по всіх французьких ЗМІ. Після репортажу, знятого на приховані камери в заможному кварталі Парижа, розпочато розслідування. У сюжеті приблизно 10 осіб беруть участь у підпільному обіді в розпал пандемії. І серед них, можливо, були і міністри. У соцмережах це найбільш обговорювана тема. Усім цікаво, хто саме з міністрів порушував карантинні правила. Ресторани у Франції закриті від осені. Та в репортажі журналістам вдається потрапити в підпільний заклад. Пускають туди за запрошенням. І не дотримуються жодних коронавірусних правил. Ні, ми не носимо масок. Усі, хто приходить сюди, знімають їх. Щойно ви переступаєте поріг, коронавірусу більше немає. Ми хочемо, щоб люди розслабились. Це приватний клуб. Тут усі мають почуватися, як удома. Меню коштує від 160 до 490 євро з особи. Це майже в 5 більше, ніж середній чек за вечерю в Парижі. Ще вищі ціни в іншому закладі. Там до всього подають ще ікру та шампанське. А серед гостей часто високопосадовці, розповіла журналістам одна із організаторок таких вечер. Я минулого тижня вечеряла у 2 чи 3 ресторанах. Усі вони, звісно, працюють підпільно. І там було кілька міністрів, тож у мене все це викликає тільки посмішку. Вона справжня демократія. Що хочемо, те робимо. Та міністр внутрішніх справ Франції іншої думки. Він наказав знайти винних. Після звіту М6 я попросив префекта поліції Парижа перевірити достовірність повідомлених даних. Якщо вони будуть підтверджені, потрібно притягнути до відповідальності організаторів та учасників цих підпільних обідів.
І якщо учасникам загрожує небагато – 135 євро штрафу за відмову від масок та порушення комендантської години, то організаторів можуть покарати на значно більшу суму – 15 тисяч євро та рік ув'язнення. Ну, а якщо доведуть, що на підпільному обіді справді були політики, то їм це може коштувати посади. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кількість загиблих внаслідок повеней в Індонезії і Східному Тиморі зросла до 157. Ще близько сотні людей вважають зниклими безвісти. Велика вода спровокувала суви ґрунту. Під купами бруду опинилися десятки будинків, зруйновані мости, автошляхи. У воді цілі села. Триває евакуація населення. На місцях працюють рятувальники, шукають зниклих безвісти і допомагають місцевим долати наслідки негоди. Повені та суви у сезон дощів є частим явищем для цього регіону. На думку екологів, усе через вирубування лісів. Штурм в'язниці у Нігерії. На свободі опинилися майже 2000 арештантів. Нігерійські бойовики прибули під стіни тюрми вночі. Стріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів, а також бурляли саморобні вибухові пристрої. Напад тюремники відбили, але під час бою втекли 1844 в'язні. Берлін присипало снігом, та лежав він недовго, розтанув, замело і північ Великої Британії. Хоча ще минулого тижня середньодобова температура сягала там плюс 24 градусів. Синоптики навіть назвали один із днів найспекотнішим у березні за останні півстоліття. Та вже невдовзі на британців очікують заморозки. В країні оголосили попередження про ожеледицю на автошляхах. На тлі послаблення карантинних обмежень американці приїхали на квіткові поля Карлсблад у Каліфорнії. Сотні людей милувалися тамтешніми плантаціями, ходили поміж рослин, фотографувалися. Карлсблад – це тематичний парк у США. Там налічують близько 70 мільйонів найрізноманітніших квітів. Пом'якшення карантину відчувається. Ми можемо просто приїхати та побути тут, відпочити та насолодитися красою. І такий виїзд – перший за довгий час для моєї родини. Ми щасливі бути зараз тут. Сьогодні відзначають 125-річчя відновлення Олімпійських ігор. 1896 року змагання відбулися в Афінах, тоді вони тривали 10 днів. На трибунах стадіону Панатінайкос зібралося понад 80 тисяч глядачів. Участь в іграх узяв 241 спортсмен із 14 країн. Найбільше нагород завоювали американські, грецькі та німецькі спортсмени. В індивідуальному заліку першість здобув німець Карл Шухман. Він виборов аж 4 золоті медалі з гімнастики та боротьби. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.